Миколаїв. Другу добу соняшникова олія стікає в зливову каналізацію. На місці працюють працівники Миколаївводоканалу. Водночас місцеві жителі продовжують набирати олію для своїх потреб. Зокрема, Сергій сьогодні набрав близько 30 літрів. Жена з Польщі позвонила, говорить, ударили по цистернам з маслом. От приїхав, набираю. Вчора було багато відер, ми черпали тут. Очень много было народу. Это я по слухам слышал, рассказывали, а так не знаю. Сегодня немножко набирают еще. В телефонній розмові технічний керівник служби водовідведення Олександр Зубов повідомив, що 17 жовтня працівники Миколаївводоканалу проводили роботи з герметизації люку за допомогою плівки і піску, аби олія не підтоплювала помешкання миколаївців. Сьогодні ж 18 жовтня у бригади слюсарів була інша місія. Труба проходить через дорогу і там вже колодязь зливової каналізації. Заглушили, будемо так казати, трубу саму. Ми повністю затампонували, щоб не потрапляло масло зливової каналізації. Лівнезборника вже відкачували масло. Сама ж пляма, що утворилася внаслідок витікання олії, оброблюється з метою локалізації забруднення, повідомив начальник відділу з надзвичайних ситуацій Олександр Герасименя. Перший заступник міського голови Віталій Луков говорить, що роботи з локалізації наслідків продовжуються. Це спільна робота Миколаївводоканалу, ЕЛО «Автодоріг» та ДСНС. Також влада звернулася до власника терміналу, аби він вивозив залишки продукту. Дехто з миколаївців збирають, вона може нести небезпеку, якщо не знати, не вміти її доочистити і вживати в їжу. Що це свого роду сировина ще, а не кінцевий продукт. В акваторії нашого великого порту і річкового порту є відповідні судна, які можуть збирати олійні плями на площі води. Річковий порт нам допомагає її відвантажувати в спеціальні автомобілі і вивозити на утилізацію. Віталій Луков говорить, що основний потік практично зупинений і певен, що ця ситуація не вплине глобально на ціни на олію. Нагадаємо, ввечері 16 жовтня російські війська атакували Миколаїв дронами камікадзе, внаслідок чого було пошкоджено резервуари з олією виробничого цеху. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.